Друзі, напевно, що такого в інстаграмі не було, але я, мені так легше голосом з вами спілкуватися, ніж писати пости. І, відповідно, мова це є голос. Отже, я трошечки хочу розповісти вам про свій курс, про свій набір, який я зараз планую робити, тому що ті, хто беруть мої відеоуроки, сильно змотивовані люди, вони добиваються серйозних результатів, а тим, кому бракує мотивації, вони шукають репетиторів, платять їм 100 злотих за годину і так далі. В кожного свій шлях, але я вам пропоную. Саме те, що я зараз зрозуміла, проводячи свій тренінг по покликанню, є закрита група Telegram. Ми, я від, Кожного дня даю завдання, людина мені пише відповіді. Так? Ми намагаємося зрозуміти, чого ми хочемо, свої думки, свої цілі, тому що я так само є коучем. Я дуже тішуся з результатів моїх учнів, тому що вони реально розписуються, оті, які шукають себе. Намагаються почути свою душу. І який я зробила там контроль, такий жорсткий контроль. Якщо людина не виконує мені до вказаної години завдання, я просто видаляю з групи, і вона далі не продовжує той інтенсив, який я проводжу, ще раз кажу, абсолютно безкоштовно, тому якщо маєте бажання, пишіть мені в Інстаграм. А, от, це я що хочу сказати, таке саме я хотіла би поекспериментувати з польською мовою. Якщо ви зацікавлені в такому контролі з моєї сторони, де за невиконання завдань ви будете виділені з курсу і не підете далі з іншими учасниками, і не будете вчити польську мову, так? За тою методикою, слухаючи мій голос, з голосові якісь вказівки і так далі, спробувати такий варіант, щоб я вас контролювала і довела, щоб ви десь не зісковзнули сковзнули через свою лінію, змотивованість сімейні проблеми. Ви будете знати, що є людина така, та? З нагайкою, яка вас контролює. Тому, якщо ви зацікавлені в такому форматі, ви хочете спробувати нарешті вивчити польську мову, але я вам даю інструмент, який зекономить час і гроші, це орієнтовно три місяці і дуже дешева ціна в порівнянні з курсами і мовних школах з репетиторами, я просто все роблю для вас. І якщо ви зацікавлені, то пишіть мені. І ми це все ну, я вам дам детальну інформацію. Я розумію, що дехто. Дуже налаштований на те, що мені треба репетитора, і все. Якщо вам треба, щоб репетитор з вами сидів і казав, там Вимовляйте, «Джень добре, а ви не знаєте дзінь, «Дзунь», дзінь і так далі, то так, але моя методика базується на тому, що це є якраз репетитор. Ну, розумієте, коли ви не попробуєте мого методу, ви не будете знати, що це таке. Можливо, вже дивилися в мене висять безкоштовні уроки. Ви бачите, як я пояснюю, там мене не видно, я чути мій так само голос, мені так комфортно, зручно, я. Розумієте, я маю інструмент, який допомагає вам вивчити польську мову. Е, і мені не хочеться сто разів, знаєте, як то е, щось там видумувати, придумувати, ходіть до мене. Е, мені в ніякому разі не хочеться з вас витягнути гроші, ваші останні чи не останні. Я розумію, що люди приїжджають тут в Польщу заробити копійчину. Е, ну, сильно, е, ті люди, які сильно хочуть мати кращу роботу, вони беруть дівчуть ту мову, і вони готові за це платити, бо ну, кожна робота має бути оплачена. я В жодному разі не, е, е, не є такою, такою, знаєте, як там в інтернеті, які е, хочуть виманити гроші і так далі, це, це і мені навіть таке в голові не вкладається. Я просто людина, яка е, провчила 5 років людей на практиці і знайшла інструмент, який допомагає реально вивчити мову в найкоротші терміни з гарантією результату і якісно. І просто скажіть мені, будь ласка. Як я маю мовчати, про, про те, що є такий метод, який відкриває очі людям на те, що польську мову вчити, це, це нема що. Розумієте, це нема що ту мову вчити. Я розумію, може я вже в Польщі живу довго і я знаю цю мову, мені так здається. Але навіть з тої точки зору, аби донести людині такі прості граматичні істини, що я їй це пояснюю за три хвилини, те, що її пояснюють руками чи місяцями, і людина стоїть і каже, це все, та це все далі говоримо і переказуємо тексти пишемо твори, і в комплексі все йде. Це мені шкода, і тому я кажу, я шукаю. от Добре, що я вже майже знайшла таку людину з англійської мови, яка подібно щось робить і розвіює цю стару систему, що можна вивчити польську мову, е як і будь-яку іншу, тільки треба знати, з якої сторони підійти. Ну, скажіть мені, ви ж не знаєте, що є по іншу сторону вивчення мови, правда? Ви йдете е до людини, ви їй довіряєте, але ви ж не знаєте, як вчити, що вчити. Ну, Як я йду зараз до англійського репетитора, я не знаю знаю, як саме вчити. треба ту мову. Я, не, я не філолог, англійський, так? я польський. І я можу просто піти до одного, побачити, провчитися місяць, витратити гроші, побачити, що ноль ефекту. Але коли я порівняю, попаду дійсно до класного фахівця, я зрозумію, що так, мені треба було, ну, треба було попектися, щоб натрапити, щоб щось зрозуміти. Бо, тому що Такі експреси, якісь там короткі, це неефективно. Треба знати базу. Треба знати базу, кістячок, і його вивчити дуже, просто дуже легко. Там навіть, мені здається, і підручників не треба так сильно. Треба просто все це вміти подати в комплексі. От, от про що я що я хочу вам сказати? Я просто маю відпрацьовану методику, я знаю, як воно працює. Розумієте, це не те, що я собі придумала і вам пропоную. Я це все проробила 100 сто разів з учнями п'ять років, і зараз я, я бачу, що воно працює. Ви можете придитися відгуки. Все є, всі сайти, в мене повно всього, хто мене зараз перший раз слухає, заходьте в Інстаграм, в шапці профілю маєте всі-всі-всі ресурси. От, це я хочу вам, намагаюся вам донести. І мені, е, знаєте, легше зараз говорити так, коли я, наприклад, дитина заснула, мені не треба марафетитись з битньо, та щось там робити. Я маю бажання, я маю натхнення. Я записала вам голосове, і я не мушу кожній людині, яка пише мені в приватні повідомлення, знайти себе переказувати. От тут є весь мій голос. Я думаю, голос показує мою душу і те, що я говорю щиро. ну... Е, Відео зі мною, як я виглядаю, можете теж знайти на ютуб-каналі, вони є в списки відтворення, якщо цікаво чи не цікаво, там якісь фотографії. Ну, я, я за те, щоб давати вам якісний матеріал, і я вважаю себе спеціалістом саме до того, аби показати вам польську мову просто якісно і доступно, а не лити воду і не тукти там, не знаю, воду в ступі. Без толку, тому що люди ходять до... місяцями десь там, вчаться, вчаться, а толку ніякого. І коли вони це все лише проходять, вони розуміють, що нема толку. Відповідно, хто не вірить чи, чи сумнівається, кожен пройде свій досвід і зрозуміє, якщо пощастить, не трапите на якісну польську мову. Не пощастить, ну тоді зрозумієте і підете далі. Це я просто вам так просто від щирого серця говорю. Е, ви, ви вільні вибирати. Мені, ну, у мене є інші ще зацікавлення, крім польської мови, але якщо я вже е, маю її як навик, протягом п'яти років мені хочеться е, ну, ну я, я вмію говорити на та, я вмію пояснити, я, я викладач польської, то чому я маю? М м в принципі, я нічого не маю. Я роблю те, що хочу, та я доношу, я допомагаю людям. Вона вам потрібна, я маю інструмент. А вибір лише за вами моя якби, місія показати вам, що я існую, і я людина, яка допоможе вам якісно вивчити польську мову. Ну, а ви вирішуєте самі. Це все, що я хотіла сказати. Вибачайте, що так довго, але голосу мені легше говорити, ніж писати трошки довго, нудно і не може в словах не завжди показаний, коли читаєш посил людини, яка хоче вам щось донести. От.